Тобі ліпше світло з економ, бо бігме, маю чуйку зараз вироблять. Обленерго. Скільки років ми з тобою в тому районі лазили по тих стовбах, рехтували електрику. Хоч би хтось тобі руку потиснув. Та яке? Може хтось чаю був тобі приніс, сказав на не мерзне. Ага, і до чаю. Зато теперка воно хоче, аби все було по графіку. То точно. На, маєш графік. То той, пам'ятаєш, же казав, какова хрена ви здесь грюкаєте з утра? Uh -huh. А по графіку ще би мало швітете. Так, Толік алкоголік, включаю. Толік нормальний хлоп. Ірка профура Є. Yeah. Ну а про нашу швітлу. Ну бо тут тільки дві лінії, або лілька профура фура, або швідка баптестка. А тут же є той комп'ютерчик, вже ніколи не вітаючий, і казки розказуєш що в нього зарплата в долі. На майш. Ага. Uh -huh. Певно, таки зарплата в долярах, він на генераторі.